Cybex знову дивує своїх клієнтів своїми нестандартними рішеннями. Лише цей бренд може випустити щось наскільки оригінальне та провокативне. Двома крайніми та кардинально різними колекціями стали La Parisienne та Car Collection від Jeremy Scott. Перша втілює дух витонченого Парижа. Стиль колекції натхнений французькою елегантністю та розкішю. La Parisienne віддає данину пам'яті великим паризьким кутюр'є Коко Шанель, Крістіану Діору та Іво Сен-Лорану, яких шанують за їхній внесок у високу моду. Друга, Car Collection від Jeremy Scott, переносить нас в Америку 50-х-60-х. За стилем це нагадує Аризону тих часів. Дизайнера надихнула суть американської попкультури, а саме хитроди 1950-х. Візочки цієї колекції мають відповідний яскравий та провокативний дизайн. Цікаво, що анонсування відбулося у Mel's Drive-In у Західному Голлівуді, що додало ще більше атмосферності та автентичності. А яка з цих колекцій більше до душі вам? Віддаєте перевагу витонченій паризькій елегантності чи американському драйву? Напишіть свою думку в коментарях.